Сьогодні у відділенні переливання крові Пирятинської центральної районної лікарні відбувся позаплановий день донора. Збирали кров для військовослужбовців, що перебувають у Дніпропетровському госпіталі. Акція «Дати кров – врятувати життя» відбувається згідно графіка. Але цього разу на прохання Дніпропетровського госпіталю день донора провели на всій території Полтавської області позапланово. На наше звернення по необхідності компонентів крові, відгукнулися і жителі нашого району, приємно тут бачити жителів з інших районів, медичних працівників, працівників різних професій, в тому числі і жителів села. Приємно все-таки, що люди відгукуються на такі акції, які вкрай потрібні. Звичайно ж, після цього забору пройде карантинна, так сказати, стадія заготівлі, і потім воно буде відправлено вже в повному, так сказати, об'ємі і тій необхідності, яка є на сьогоднішній день для Дніпропетровського госпіталя. 9 вересня виявили бажання здати кров 43 людини. Відібрано у 37. Решті відмовили за станом здоров'я. Деякі донори сьогодні здавали кров вперше, аби допомогти військовослужбовцям. У нас в країні відбуваються такі жахливі події, і є люди, які потребують нашої допомоги. Хто що може, хто матеріально, хто психологічною підтримкою. І є така потреба, як кров. Тобто вона необхідна раненим людям, які потребують особливо нашої уваги, зокрема, певним вид допомоги, це, зокрема, кров. Якщо я можу допомогти таким невеликим внеском, то я з задоволенням готовий допомогти людям, які це потребують. Активну участь у здачі крові брали працівники районної ради та держадміністрації, волонтери, військовослужбовці та всі небайдужі люди. Зараз у такий час, військовий час, що наші діти 20, 25, 30 років, вони гинуть там, і ця кров, яку ми сьогодні здаємо, вона поїде в Дніпропетровськ, в той госпіталь, який найперший приймає з передової наших дітей. Я вважаю, що священний обов'язок кожного, хто має позитивне показання по своєму здоров'ю, зобов'язаний прийти і здати кров, поділитися частиною того життя тут, ми як в тилу, а їм, щоб на передовій. Я вже не вперше долучаюся до акції здачі крові, це буде моя третя здача. Але сьогодні вона особливо важлива, адже вся зібрана кров буде відправлена в Дніпропетровськ для лікування ранених військовослужбовців. І це той посильний вклад, який кожен може зробити для допомоги нашим бійцям. І взагалі, навіть в інші дні, це теж дуже важливо, адже ніхто не застрахований від якихось важких ситуацій в житті, і, можливо, саме ваше життя теж буде врятовано чиєюсь кров'ю. 18 літрів 825 мілілітрів. Такий об'єм зібраної крові в Пирятині буде рятувати життя тих, хто захищає нашу державу.